нацькі воювали із нацизмом і фашизмом по всій Європі і визволяли Київ. Чому то не оцінили десь у Україні? Коли ми читаємо сводки, як із Бузулука формувався той перший армійський корпус Людвіга Свободи, який состояв із 95% русинов, як вони вступали в бой, як вони удачно і успішно освобождали Київ, то потім подумалося: Господи, русини були, коли треба було освобождати Київ. А коли Київ освободили, туди се вернули українські комуністи і вже русинів покидали в тюрми. Тот самий солдат, один із них, наш святий, преподобний Іов Угольський, пройшов через тюрми. А тому так нам важливо вспомнити іще один момент. Європа предпочула то забити. Хоча хочеться нині казати, хоча ми не входили в Совєтський Союз, ми тоді були гражданами Чехословакії, а потім 4 роки нас анексувала Венгрія. Все одно ми теж кажемо, ми не можемо забити і наших русинов, котрі воювали з фашизмом по всій Європі. Воювали. У нас теж могли бути поодинокі колаборанти, но не в такій страшній пропорції, як це було на західних регіонах нинішньої України. Інтересно, коли хочуть затоптати пам'ять про перемогу, про победу, то ми теж руснулися сердями. Чекайте, ми теж, наші люди теж участвували в боротьбі з фашизмом, а тому различні бесіди про те, що то ніч не було і було не так, задіювають і нас. Погибли в тій війні і тисячі наших русинов. Це означає, що пам'ятник в центрі Ужгорода напроти нашого кафедрального собора і напроти готеля Закарпаття дійсно історичний пам'ятник, який свідчить народ, який живе на цьому поблизу, на цій території, завжди був свободолюбивий, і дух нацизму і фашизму ніколи не був йому приємний. Це означає, що наша русинська історія славна. А там важливо нам, що ми живемо нині в незалежній Україні і хочемо також і в будущому бути на помочі цій державі. Но треба, щоб вся держава спомнила, що русини освобождали Київ, що русини освобождали теперішній центр Європи, а кілька їх погибло на перевалах. Але означає, що ми, русини, любимо нашу історію і цінимо подвиг наших людей. Вічна пам'ять тим нашим русинам, котрі у боротьбі з фашизмом і нацизмом положили свої життя. Вічна їм пам'ять.